Нещодавно у Вільховецькій ОТГ відбулося урочисте відкриття центру надання адміністративних послуг. Він створений завдяки партнерській програмі «Юліт з Європою», що фінансується Європейським Союзом та його країнами-учасниками – Данією, Естонією, Німеччиною, Польщею та Швецією. Практично робота по створенню нового приміщення ЦНАПу ми почали восени минулого року. Зобов'язалися до весни зробити капітальний ремонт, взяли участь у програмі «Юліт». Вони наші партнери. Партнери поставили нам обладнання, комп'ютер, мебель, навчання провели. Ну, а все остальне за кошти місцевого бюджету і кошти соціально-економічного розвитку. Центр надання адміністративних послуг на сьогодні пропонує мешканцям громади отримати понад 100 послуг. Наразі зараз тут надаються послуги з виготовлення паспортів, ID-карток, реєстрація майна, земельних ділянок, зміна місця проживання і так далі. Взагалі біля вже 35 послуг, а планується до 100, це в майбутньому і реєстрація транспортних засобів, видача водійських прав, заміна і так далі. Зараз тут створені всі необхідні умови для комфортного перебування відвідувачів та якісного надання адмінпослуг. ЦНАП розташований у повністю реконструйованій громадою та обладнаній для потреб людей з інвалідністю двоповерховій будівлі колишнього будинку культури. Ну, воно комфортне, у центрі громади знаходиться. По умовах ЦНАПу повинен бути і фронт-офіс, бек-офіс, ви бачите, ігрова зона, зона відпочинку, прозорі приміщення, щоб люди почували себе в комфорті. Тут встановлена сучасна система вентиляції, кондиціювання, є архів з усіма вимогами. Так що, щоб було більше простору, тим більше, що ми надаємо за принципом територіальності послуги не тільки жителям нашої громади, а і жителям інших населених пунктів. На ремонт в громаді використали власні кошти, плюс додали кошти, які надаються ОТГ із державної субвенції на розвиток інфраструктури. Це кошти місцевого бюджету, вони є у нас закладені у доходах, ми їх планували, це розраховували. Відповідно, в цьому році надходження від надання адміністративних послуг склало вже майже біля 1 400 000 гривень, що практично вкладені кошти у ЦНАП вже практично до кінця року повинні себе окупити і вже працювати на прибуток. А вже найближчим часом у трьох гірських старостатах Вільховецької ОТГ розпочнуть роботу віддалені робочі місця адміністраторів, які також отримали оснащення від програми «Юліт з Європою».